Північна Корея демонтує свій найбільший ядерний полігон Пхунгері. На супутникових знімках від 7 травня видно, що вже знесли кілька будівель. Демонтували рейки для візків, які вели з тунелів, та деякі допоміжні споруди. Утім, основні будівлі полігона поки що цілі та неушкоджені. Нагадаю, про закриття ядерного полігона та припинення ракетних і ядерних випробувань лідер КНДР Кім Чен Ир заявив 21 квітня на тлі потепління відносини з Південною Кореєю та в рамках підготовки до зустрічі з президентом США Дональдом Трампом.